Вибери вдале та офіційне фото та додай його до свого резюме. Напиши адресу проживання, свій номер телефону та обов'язково вкажи адресу електронної пошти. Також можеш додати посилання на профілі у соціальних мережах – Facebook, Instagram тощо. Напиши кілька слів про себе та вкажи свої навички – володіння мовами, комп'ютером, посвідченням водія та іншими навичками, які можуть бути корисні на бажаній посаді. Коротко наведи перелік основних місць роботи, починаючи з останнього місця працевлаштування. Детально опиши, що саме входило у твої обов'язки, та не забудь про досягнення. Вкажи назву навчального закладу, факультет і спеціальність, науковий ступінь і час навчання. Не забудь про додаткові курси, тренінги та семінари. Якщо у вас є нагороди та сертифікати, які підтверджують ваш професіоналізм, обов'язково напишіть про них в резюме. В кінці резюме обов'язково розмістіть згоду на обробку персональних даних.